Доброго дня усім перукарям. Сьогодні ми розмовляємо про кольори, а саме про первинні, вторинні, протилежні та нейтралізуючі кольори. І будемо виясняти, що це таке і навіщо нам потрібно це знати як перукарям і колористам. Отже, коли ми маємо термін первинні кольори, то маємо знати, що сюди належить червоний, жовтий і синій. Це три основні кольори, чисті кольори, які неможливо отримати шляхом змішування будь-яких інших кольорів. З них все починається. Отже, коли ми далі змішуємо попарно, наприклад, два первинних кольори в рівних, наголошую, пропорціях, то в нас утворюються вторинні кольори. Отже, які кольори в нас утворюються? Якщо ми змішаємо рівну частину синього з рівною частиною червоного, то в нас утвориться фіолетовий колір вторинний. Якщо ми змішаємо рівну частину жовтого та рівну частину синього, в нас утвориться вторинний колір зелений. І коли ми змішаємо рівну частину жовтого та рівну частину червоного, в нас утвориться вторинний колір оранжевий. Отже, всі три кольори будуть вторинними. Також маємо знати, що якщо змішати в рівних пропорціях три первинних кольори, то в нас вийде нейтральний коричневий колір. Так, також, якщо змішати ці вторинні кольори в рівних пропорціях, в нас вийде нейтральний коричневий колір. Також, що означає протилежні нейтралізуючі кольори? Отже, коли ми з вами в будь-якій, в принципі, чому ми про це говоримо, бо в будь-якій фарбкарті ви знайдете те чи інше зображення, власне, цього, скажімо, кольорового кола. І також ось це зображення наше, де ми бачимо, власне, ось ці кольори, так, основні. Тобто ми бачимо, що в нас є тут жовтий, червоний і синій основні. І далі, коли ми починаємо змішувати, в нас тут утворюється вторинний. Так, отже, відповідно, коли завжди нас, як би ми там не змішали, як би ми початково не поставили ці первинні кольори, нас так чи інакше завжди напроти червоного кольору буде зелений, напроти жовтого буде фіолетовий і напроти синього буде оранжевий. Так? І відповідно, ці всі кольори, які стоять напроти один одного, можуть бути взаємно нейтралізуючими. Що це означає? Це означає, що якщо прийшла до нас клієнтка і хоче пофарбуватись якийсь червонуватий відтінок, але зараз у нас в наявності залишився один дуже яскравий, скажімо, чи два червоних, а вона хоче червонуватий, але все ж таки не такий дуже, скажімо, яскравий, то ми просто додамо ту кількість зеленого, так, барвника-коректора, так званого, який всюди є завжди в усіх фірмах в наявності, просто додамо частину того зеленого барвника в той червоний відтінок. І відповідно він стане м'якшим, тому що якщо ми знаємо, що в нас протилежні кольори нейтралізуючі, це означає, що ми, коли змішуємо оці протилежні кольори між собою в тій чи іншій пропорції, ми доходимо до, скажімо, м'якшого кольору. Тобто це можна довести взагалі до нейтрального коричневого кольору, якщо змішати їх в рівних кількостях. А якщо додавати потрошку, то ми бачимо, що в нас, власне, буде цей ефект пом'якшування того чи іншого яскравого відтінку. Це саме стосується, скажімо, рудого відтінку фарби, коли клієнтка хоче пом'якшити, додаємо туди синього і отримуємо м'якший рудий. Хочемо пом'якшити попелястий, в основі якого лежить синій, додаємо туди оранжеву і пом'якшуємо. І також ми з вами говорили в іншій темі, власне, про запобігання зелені волосся, то ми знаємо також два основні правила щодо фарб. Коли в нас, наприклад, клієнтка фарбувалась коли освітлювалася, так, і в неї вийшла жовтизна. Ми знаємо, що тоді можна нейтралізувати чим? Жовтизну можна нейтралізувати, власне, ось цим фіолетовим відтінком. Так? Тобто просто ми шукаємо або барвник світлий, де є вже фіолетовий відтінок, фіолетовий нюанс, і просто цим тонуємо цю жовтизну. Якщо ж у нас є, наприклад, просто світлий відтінок,
в наявності там якісь натуральні блондини, ми просто вносимо туди небагато, сантиметр, півтора ось цього фіолетового коректора, так, кольору коректора. І, власне, в нас просто стає нейтральний, натуральний відтінок без жовтизни. Основне, не забагато дати цього фіолету, щоб, власне, він так не проявився явно, і тоді буде вже з фіолетовим відтінком волосся. А якщо дати в міру невеличкій кількості, наголошую, сантиметрик, півтора, це буде достатньо, щоб і забрати цю жовтизну, і не давати якогось там фіолетового відтінку. І так далі. Тобто, якщо ми будемо логічно мислити, ми будемо розуміти, також ми не сказали, власне, про цей другий метод. Оцей другий метод, коли ми знаємо, що в нас клієнтка дуже обезбарвлена, біла, прямо прозора, а тут раптом вирішила затонуватись в щось натуральне, натуральний русявий, натуральний там шатен і так далі, туди обов'язково потрібно внести небагато, але червоного коректора, сантиметрів півтора-два, внести в цей натуральний відтінок, щоби забрати оцю можливість появи зелені, тому що він тут буде виступати як такий запобіжник, так як додатковий, скажімо, буде виконувати таку функцію натурального нашого пігменту. Бо коли в нас є натуральний пігмент в волосі, він не дозволить нам отримати такі ефекти, так, некрасиві зелені. А якщо воно є волосся обезбарвлене, скажімо, до нуля і не містить зовсім свого пігменту, а ми вирішили внести в нього такий натуральний відтінок, то дуже часто це завжди фактично в нас така ситуація, що буде відлив зелений. І щоб цього відливу зеленого не було, обов'язково треба внести протилежний колір. Це буде червоний відповідно. Якщо раптом він закінчився, нічого страшного, можна взяти рудий. Це теж теплий відтінок, який запобіжить. Основне, знову ж таки, не внести його забагато, тому що тоді буде відлив з червоним чи з рудим відтінком в тому натуральному русявому, чи шатені, чи брюнеті і так далі. І це вже буде теж не те, що хотіла клієнтка, бо якби вона хотіла з червоним відтінком, вона б вам показала пальчиком такий відтінок, а вона вам показала натуральний, значить хоче натуральний русявий, шатен і так далі. Тому, то, власне, така ситуація з тими первинними, вторинними, протилежними і нейтралізуючими кольорами. Я сподіваюся, що ця лекція була вам корисною. І в процесі роботи завжди треба звертатися, власне, до цього кольорового кола, яке є в усіх фарбкартах. Нагадую, для чого? От, власне, для того воно є, щоб люди подивились, пригадали і, відповідно, застосовували ті правила, які є вже перевіреними, давно відомими і дійсно допомагають під час фарбування, щоб воно було якісним, щоб воно було красивим і щоб воно було без зайвих неприємних відтінків. Дякую всім за увагу.